Ну, ось нарешті у нас знову зима. Сьогодні третій транш снігу. Дерева всі покриті 10-сантиметровим шаром снігу. Чудова така погода. А ось і наші юні екстремали. Зараз я вам їх покажу. Рибалки на льоду. Це давня така традиція. Вчора тут було дуже людно. А сьогодні тут менше людей. Але тим не менше, люди виходять на лід і ризикують, тому що тут місцями є такі льодові прогалини, які, як на мене, трошки небезпечні. А так, в цілому все доволі таки гарно навколо. Білий сніг. Майже немає вітру. Ворони каркають та всі інші створіння.